Прогноз погоди на неділю 9 липня. Схід сонця 5 година 5 хвилин, захід 20 година 49 хвилин. Місяць у Козорозі 16 місячна доба. 9 липня 2010 року у Баштанці спостерігалося стихійне явище. Сильний вітер шквалом 25 метрів за секунду. У 2002 році у Миколаєві сильна спека – 40 градусів. Найнижчий показник температури плюс 9 у Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий плюс 40 у 2002 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 9 липня 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 42%. В Миколаєві нічна температура плюс 17 градусів, а в день 26 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 15 до 19 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 23, плюс 25 градусів.